Понад 700 повітряних цілей. Саме таку кількість літальної зброї Росія запустила зі своєї території в напрямку Києва за рік. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Серед таких цілей, зокрема, понад 300 крилатих ракет, 14 балістичних, майже 400 шахедів. І останні не лише іранські дрони «Камікадзе». А на цьому тижні у напрямку Київщини з країни-агресорки запустили БПЛА нового, поки що не встановленого типу. Однак вже відомо, що його комплектуючі можна вільно придбати в інтернет-магазинах. Тему продовжить Даніл Снісар. Тепер не мопеди, а газонокосарки. Таку назву українці дали новим безпілотникам, що їх росіяни почали активно запускати на територію України. Усе через характерний звук, який видають такі апарати. Його можна почути, зокрема, на цьому відео однієї з камер спостереження на Київщині. Що ж це за винахід? Стало зрозуміло напередодні після публікації знімків уламків дрона. Його начинка – двигун, який можна придбати в інтернет-магазині. Про це ще раніше вже казали у повітряних силах. У цьому випадку це двигун DLE-60 китайського виробництва. Його вартість на найвідомішому китайському маркетплейсі AliExpress стартує від $500. Тобто, якщо скласти разом все це, то двигуни $1000, конструкція там, ну максимально там з роботою $100, і радіоелектронне обладнання, ну це теж щось десь, ну не більше $200-300. Максимально 1500 вартість такого дрона. Якість виробництва ніяка. Там нема нічого складного. Це любий там авіамоделіст може це там на коліні там зробити там дуже швидко, тому що там нема нічого загадкового чи таємничого. Люди, які там мають фахове освіту стосовно там двигунів, стосовно аеродинамічної цієї схеми. Правильно поставити задачу, буде правильно розроблена конструкція. Саморобні російські дрони для наших повітряних сил не новина. Раніше оборонці вже приземляли, наприклад, ось такі дерев'яні апарати. Фюзеляж з фанери, у якості паливного бака пластикова ємність під води. На деяких дронах були закріплені фотоапарати, а ще вмонтований кутовий відбивач. Для того, щоб з будь-якого напрямку максимально відбивати промінь радіолокатора. Для чого це робиться? Для того, щоб протиповітряна оборона, а очами протиповітряної оборони є власне радіолокаційні станції, щоб вона помітила, обов'язково помітила цей літальний апарат. Помітила, приділила йому увагу, тобто здійснювала його супровід і вогневе ураження. Вогневе ураження цього дивоапарату – справа вкрай невигідна, зазначають експерти. Адже при собівартості БПЛА в умовні $1500 його збиття може коштувати у десятки разів дорожче. Зараз в них, вочевидь, завдання – активація протиповітряної оборони і фотозйомку по маршруту. І відповідним чином виявлення позицій наших зенітно-ракетних комплексів і радіолокаційних станцій. Ти ж не знаєш, що він там несе і що він там робить. Ну, ти добре розумієш, його треба збити. І коли ти його збиваєш, ти не рахуєш гроші, скільки це коштує. Да? Тому якщо всі кулемети пропустили, то треба потім збивати ракетою. І збиття – це необхідність. Адже навіть виготовлений на колінці літальний апарат може бути споряджений вибухівкою. Нехай і у незначній кількості. Якщо в нього зменшити навантаження, а додати, скажімо, там, літру палива, то він же долетить далі. Там, він там може до Житомира, там, до Вінниці. Тобто, умовна геніальність цієї системи є в тому, що його можна скомплектувати дуже дешево для виконання однієї конкретної задачі зараз. І не займатися там важкими проблемами, як він повернеться, і де ж в нього взяти паливо. От оце він долетів, виконав, передав інформацію. Чи щось підірвав, чи не підірвав, це інша справа, але головне – інформація. Що ж до дронів, які збили на Київщині у неділю, на болотах висунули свою версію. Кремлівська пропаганда каже, що збиті безпілотники – це нова розробка російського ОПК, далекобійні БПЛА і Талмаз. Щоправда, як в російській розробці опинилися китайські комплектуючі, там не уточнюють. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.